дуже люблю кросворди розгадувати. На роботі часто цим займаємося. Так, як кажуть, як займаюся спортом, м'язи болять, так само і голова починає так. Чуєш, як розвивається голова, і ти починаєш думати. І в мене так, на роботі я офіціанткою працюю, так що мені треба трошки розвиватися. Люблю такі ігри. Вже давно, дуже давно. Навірно, це ще було в додатку, ще пробував. А так, то, в принципі, з такою інтелектуальними розвагами, то так, то, в принципі, не цікавився. Я більше вже склоняюсь до цього, щоб читати книжки, проводити час зі сім'єю, дивитися якісь фільми. Да, мені це подобається. Ну, давно не розгадувала. А чому? А не вистачає часу. А якими другими інтелектуальними розвагами себе тішите? Книгами. Да, или аудіокниги. Взагалі, інтелектуальні розваги я використовую, але кросворди давно не рішав. Не розгадували. А чому? Розгадував, да. Ну, якось не доходили руки. Другі питання рішаємо. Це не моє. Ну, я участвував в цьому процесі колись. Ага. От. Ну, так, щоб самостійно цим займатися, то такого не було. А які інтелектуальні тоді другі розваги полюбляєте? Ну, я в шахи граю. Кросворди розгадую. А розваги по інтернету не інтелектуальні мені. Ага, тобто ви любите якісь мобільні додатки, так? Так, там додатки, так. Радість. А як часто кросворди розгадуєте? Ну, коли є час, тоді розгадую. А коли часу немає, то працюю, щось друге роблю. А як давно? От, наприклад, 2 дні тому розгадували? Ні, 2 неділі назад. Їхала в Київ і розгадувала. У мене навіть в телефоні гра не кросворд, але інтелектуальні ігри. Тобто я ставлюсь позитивно до цього. Якщо чесно, останній раз кросворд розгадував влітку. Влітку. Ну так, до вподоби, треба мати час і місце для того. Я граю якби в усі ігри, ну якби ви розумієте, да? Тобто і шахмати, і нарди, і шашки, і, до речі, карти теж якби є дуже інтелектуальні ігри в карти. Але ви знаєте, зараз якось на це немає часу.